На початку повномасштабного вторгнення в Олешківському дитячому будинку-інтернаті було близько 100 дітей. Самостійно пересувалась половина, розповідає вихователь закладу та тренер з Боча Вадим Реуцький. 76 вихованців будинку-інтернату зараз перебувають у тимчасово окупованих Скадовську та Стрілковому. Машина з Херсона їхала, везла нам продукти. Це був перший і останній раз. І ось поки вона приїхала, то половину продуктів вони її забрали на блокпостах. Тобто водій показував, що це продукти, дитячий будинок, де діти з інвалідністю. Але ну, вони такі були голодні, їм було наскільки байдуже цим російським військовим, що вони просто половину продуктів не просто забрали. І це був останній, скажімо, до перший і останній раз, коли ця машина приїжджала дитячий будинок. Ну, в принципі, будь-який постачальник продуктів приїжджав до дитячого будинку. І тоді ми вже почали зрозуміти, що проблеми будуть великі. З допомогою знайомих і друзів із-за кордону організували збори на продукти. Ліки привозили через Снігурівку, Васильівку. Проукраїнські волонтери робили доставки з Криму. Запасів мало вистачити до кінця жовтня, говорить Вадим. Для мене було дуже таке здивування, коли діти самі перейшли просто на українську музику і почали слухати. Це наскільки приємно було, ніхто їх там ну, не забороняв щось робити, тому що діти мають свої, скажімо так, розумові відсталість. Тобто ніхто на них не давив на щось, звісно, щось пояснювали, якщо треба було. Але це було дуже приємно, що дітей прикинувся той патріотизм. Перших 16 дітей з дитбудинку окупаційна влада та російські військові вивезли 21 жовтня. Потім другий раз дітей вже вивозили 4 листопада. Я знав, що буде евакуація 4 листопада. І в цей день я вже поїхав. Ось, забрали 12 дітей 4 листопада і також їх відвезли до Криму. Через 3 тижні їх перевезли в Білогородський дитячий будинок. І вони також там були дуже довго. І в цьому році, в квітні, по-моєму, не пам'ятаю, їх також перевезли до Скадовську. А решті дітей, які були 4-го профілю, які були, ну, скажімо так, складні для транспортування, то їх вивезли з Олеша 10 листопада і їх відразу перевезли до Скадовську. Дуже складно їм. Їм забороняють взагалі з кимось спілкуватися, перевіряють телефони, поставили батьківський контроль всім. Декого з вихованців інтернату батьки змогли забрати з окупованих Олешок, Криму чи території РФ, заїжджаючи через Грузію або Польщу, говорить Вадим Реуцький. Після того, як дітей вивезли до Скадовську, я знаю як мінімум про 2 смерті дітей. Одна дитина з 4-го профілю, вона була лежача. Тобто для дітей це також стрес. Ці постійні переїзди, ось неналежні умови, це також викликає погіршення здоров'я. І одна дитина з 3-го профілю, ось у неї був порок серця, наскільки мені відомо. Коли привезли наших дівчаток з Краснодару до Скадовську, і вони були ну, в жахливому стані. У дівчаток були коси, було довге волосся. А коли їх привезли з Краснодару, вони були підстрижені на лисо. І мали вони, скажімо так, дуже жахливий вигляд. Я не знаю, навіщо таке було робити з дівчатами. Ось одна дівчинка взагалі боялася розмовляти на українській мові. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.